На мансардному поверсі висота крок 20 см, а загальна товщина мінвати, яку плануємо туди вкласти, 25. Якщо краще зробити, зжати вату до 20 см шпагатом та по бар'єрам, чи наростити крокву бруском на 5 см? Дініс, якщо ви мінвату будете спресовувати і таким чином збільшити її щільність, то ви зменшите її теплоопір. Тому нема ніякого сенсу. Все ж таки краще, щоб мінвата, ну, от як вона є, от так, щоб вона лягала. Не треба її ущільнювати. Нічого гарного з цього не буде. А 25 см вони набираються за рахунок перехресного утеплення. Я буквально от на цьому вебінарі вище сказав, що крокова, наприклад, 20 см, а 5 см – це перехресне утеплення. І ви набираєте 25 сантиметрів, і я скажу вам так, що для нашого клімату на сьогоднішній день це мінімум. А в останніх проєктах ми всім замовникам рекомендуємо не менше, ніж 30 сантиметрів все ж таки. От у мене на будинку тут десь 27. І якби я міг це виправити, то я би заробив не менше 30, а то й 35, для того, щоб влітку менше прогрівалося. І взимку було тепліше. Так.